Вітаємо усіх на нашому каналі. В ефірі футбольні новини. Заголовки випуску: Україна-Ірландія. Як вдалося здобути хоча б нічию? Хто став найкращим гравцем у нашій команді і чим незадоволений тренер ірландців? Визначилися суперники наших команд у Єврокубках. І де буде грати чи сидіти на банці у новому сезоні Андрій Лунін? Про це і не тільки у нашому випуску докладно. Наші партнери з Біко Трейдинг Академії, компанія, яка понад 4 роки працює на іноземному ринку, та їх засновник Юрій Бішко, який є професійним трейдером більше 8 років, запустили крутий канал по криптотрейдингу рідною українською. Рекомендуємо їх вам. Ці хлопці навчать вас з нуля, як вийти на стабільний дохід та як заробляти великі гроші на криптовалютах. Там є все. Уроки по трейдингу від новачків до профі. Рекомендації, що купляти зараз та на довшу перспективу. Це гарантовано принесе вам дохід. Також дуже важливо, у них є жива служба підтримки, яка вас супроводжуватиме від початку до кінця. Тисніть на паузу і підписуйтеся на їхній телеграм-канал та ютуб, щоб дізнатись, як розпочати свій шлях у світі криптовалют уже сьогодні. Усі посилання залишаємо під цим відео та у вкладці «Спільнота» у нас на каналі. Дякуємо усім, хто з нами. Спасибі за вашу підтримку, за лайки, вподобайки, за коментарі під відео. Все це розвиває наш спільний канал, тож не зупиняємося і продовжуємо. Натискайте великий палець догори прямо зараз, друзі. Підписуйтесь на наш канал, хто ще не у нашій команді. Нас уже тут майже 48 тисяч, тож доєднуйтеся. Щиро запрошуємо і чекаємо на вас. Футбольні новини для вас на каналі, плюс трансляції найцікавіших матчів. Переходимо до новин. Збірна України зіграла у нічию з командою Ірландії 1-1. Це був черговий матч у Лізі Націй, який відбувся у Польщі. Підопічні Олександра Петракова провели свій заключний 5-й червневий поєдинок. У порівнянні з попереднім матчем тренер зробив 4 зміни у стартовому складі. Зокрема, повернувся в основу Андрій Ярмоленко, а місце у воротах посів Дмитро Різник. А поза заявкою залишилися Піхальонок та Яремчук, який отримав травму. Перший тайм пройшов за рівної гри, але Ірландія одразу почала нав'язувати нам боротьбу та використовувати високий пресинг та верхові дуелі. Згодом для нас почалися неприємності. Спочатку Маліновський після жорсткого стику з ірландцем отримав ушкодження і не зміг грати далі. Його замінив Мудрик. А на 31-й хвилині центральний захисник гостей здійснив перехоплення м'яча і пройшов по центру крізь кількох наших гравців і пробив повз Різника, відкривши рахунок. У перерві наші зробили висновки і після невдалого першого тайму і одразу по перерві забили. Пройшла класна швидкісна контратака, яка завершилася прострільною передачею Ярмоленка на Довбика, і Артем спокійно відправляє м'яч у порожні ворота 1-1. Але і надалі у діях наших футболістів було багато браку, чим користувалися ірландці, які регулярно отримували оперативний простір для своїх атак. Наприкінці матчу стало помітно, що наші футболісти втомилися, швидкості у них вже не було. Команди до фінального свистка ще мали моменти, але матч так і закінчився в нічию 1-1. Після цієї гри з ірландцями збірна України отримує лідерство у своїй групі Ліги Націй, набравши 7 очок за 3 тури. У цьому турнірі йдемо без поразок. В іншому матчі ігрового дня вірмени вдома поступилися шотландцям 1-4. Таким чином, на сьогодні ситуація у турнірній таблиці така. Україна перша, 3 матчі, 7 очок. Далі Шотландія, у них 6 пунктів. І треті ірландці, у них 4. Наступні матчі вже у вересні. Після поєдинку Україна-Ірландія головний тренер нашої команди поспілкувався з журналістами. Олександр Петраков, зокрема, відповів на запитання, чому не вийшов на матч Циганков, чи будуть іще нові футболісти у збірній, і про пропущений гол.
Віктор Циганков відіграв 4 гри, я його не поставив. Для мене здоров'я хлопців – це по-перше. Я як тренер, я повинен зберегти хлопців. Я хотів його поставити, але це була така гра, що на заміну вийти було дуже складно. Тому я його не поставив. 3 заміни, хлопці заболіли, переболіли всі. Тут на заміну вийти було дуже тяжко. Це моє рішення, я головний тренер. Розчарований, що так вийшло. Центральний захисник забив з центра поля. Потім буду розбиратися. Я ніколи зразу після гри ці моменти не розбираю. Ніколи. Нові імена в збірні? Зараз не буде ніяких нових імен. І так дебютувало стільки людей. Я думаю, що ви скажете навпаки. Васильович, може, схватив вже дебютантів, а? Ні, не буде нових ніяких імен. Нових не буде, будуть старі. Це Олександр Петраков, головний тренер збірної України. Отже, будемо чекати нові матчі. У вересні їх має бути знову багато. Дмитро Різник, воротар збірної України і полтавської Ворскли, дебютував за головну команду в офіційному матчі. Дмитре, як дебют? Як оцінюєш гру команди? Чи можливо посісти перше місце у групі? Для кожного футболіста це мрія зіграти за збірну в офіційному матчі. Думаю, дуже щасливий. У суперника були моменти, також у нас були моменти. Гра така була хвилями туди-сюди, тому я вважаю закономірний результат. Ми мали моменти, але не забили. Ми грали на перемогу. Це футбол, будемо грати, ми будемо старатися втримати першу сходинку, будемо битися за перше місце. За перше місце – це класно. Україні потрібно повертатися в елітну лігу А. Для цього і потрібно вигравати групу, посідати перше місце. Дмитро Різник, дякуємо і вітаємо з дебютом в офіційному матчі за збірну України. Головний тренер збірної Ірландії Стівен Кенні поділився своїми враженнями після матчу. Цитую Стівена: «Україна дуже гарна команда, але ми їдемо розчарованими, тому що не здобули перемоги, на яку заслуговували. Ми добре грали, перекривали зони, комбінували. Україна забила гол, якого не мало бути. У нас були моменти, ми тримали гру у своїх руках. Тому повторюся, ми їдемо додому дуже незадоволеними результатом. Та попри це, я хотів би віддати шану збірній України, яка, незважаючи на те, що у них вдома війна, посідає перше місце у нашій групі». Це Стівен Кенні, наставник Ірландії. Статистичний портал «Хускорід» підбив підсумки матчу. Найкориснішим у складі збірної України став півзахисник донецького «Шахтаря» Михайло Мудрик. 21-річний хавбек з'явився на полі на 28-й хвилині і встиг заробити за свою гру 7,3 бали з 10 можливих. На 0,1 менше отримав автор забитого голу у складі синьо-жовтих Артем Довбик. Натомість найгіршим серед тих, хто вийшов в основі і провів на полі увесь матч, став Олександр Зінченко. Фактично таку ж оцінку заробив і Данило Сікан, який зіграв лише 20 останніх хвилин. А ось левом матчу вболівальники визнали нашого воротаря-дебютанта Дмитра Різника. Вітаємо ще раз. Форвард збірної України Артем Довбик оцінив гру нашої команди. Цитую Довбика: «У першому таймі було важко. Ми збилися на гру суперника, грали довгими передачами, а це не наша гра. Супернику треба віддати належне. В'язко зіграли. Зуміли усі м'ячі підібрати у другій фазі. З їхнім голом розберемося, що трапилося. Петраков сказав у перерві, щоб ми не грали в їхню гру, а відштовхувалися від своєї. Контролювали м'яч. Було важко, провели багато матчів. Вважаю, що загалом зіграли добре, але матч з Уельсом дуже важко на нас вплинув», зазначив Довбик у програмі «Головна команда». Захисник англійського Евертона і збірної України Віталій Миколенко також поділився своїми враженнями після матчу. Ось що він сказав, цитую: «Не скажу, що ми відскочили, але й не скажу, що заслужили виграти. 1-1 – закономірний результат. Ярмоленко – дуже важливий гравець, капітан, який завжди веде команду вперед. Після невеликої паузи він вийшов на поле і старався, як і решта футболістів. Він, як вино, з роками стає сильнішим і кращим. Попереду 2 гри проти Шотландії. Це 2 дуже складні матчі на виїзді. Проти Вірменії також буде непросто. Буде інтрига до останньої хвилини», зазначив Віталій Миколенко у коментарі ютуб-каналу Української асоціації футболу. Український голкіпер Андрій Лунін залишиться у мадридському «Реалі». Про це передає видання «Р Лево».
За інформацією, сторони домовилися, що Андрій не піде в оренду в іншу команду. Як наслідок, мадридський Реал не буде підписувати голкіпера Наполі Давіда Оспіно. Нагадаю, що минулого сезону Андрій Лунін провів за мадридський Реал лише 4 матчі. І далі про Єврокубки. Визначилися суперники київського «Динамо» та полтавської «Ворскли» у новому сезоні. Отже, Ліга чемпіонів, другий кваліфікаційний раунд «Динамо Київ». Потенційними суперниками киян були віце-чемпіони Туреччини та Кіпру, Фенербахче і АЕК. Жереб випав на турків. Отже, «Динамо», «Фенербахче». Матчі відбудуться 19 і 26 липня. Переможець пройде до третього кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів, а той, що програє, до третього кваліфікаційного раунду Ліги Європи. Прямі трансляції на Першому футбольному, друзі, тож не пропустіть. «Динамо», «Фенербахче», Ліга чемпіонів на Першому футбольному. Полтавська «Ворскла» стартує у другому кваліфікаційному раунді Ліги конференцій. Полтавці завдяки рейтингу потрапили до посіву. Серед 43 суперників список було скорочено до 5. Серед претендентів були «Вікінг» Норвегії, «АІК» Швеція, «Раков» Польща, «Вальмієра» Латвія, а також переможець пари «Паневежис» Литва, «Мілсамі» Молдова. Згідно з жеребкуванням, полтавці зіграють зі шведським АІКом. Перший матч для «Ворскли» буде гостєвим. Матчі відбудуться 21 та 28 липня. Пряма трансляція також на Першому футбольному. Ну що ж, непрості суперники і у «Динамо», і у полтавців, але треба їх проходити і перемагати. Я думаю, ви зі мною погодитеся. Друзі, пишіть у коментарях під відео, як ви вважаєте, чи зможуть київські динамівці пройти Фенербахче, а «Ворскла» шведський АІК. Чекаємо на ваші дописи. Друзі, дякуємо за підтримку нашого спільного каналу «Перший футбольний. Розвиваємо разом». Ваші лайки, вподобайки і коментарі під відео дуже важливі для цього, тож натискайте великий палець догори прямо зараз. Підписуйтесь на наш канал, приєднуйтеся до команди «Першого футбольного». Нас тут вже майже 48 тисяч. Щиро запрошуємо і чекаємо саме на вас. Футбольні новини на нашому каналі, плюс трансляції найцікавіших матчів. Тож, запрошуємо, чекаємо на ваші коментарі під відео. Пишіть, діліться думками, враженнями, рекомендаціями, побажаннями і пропозиціями. Разом ми сила. На цьому поки що все. До нових зустрічей в ефірі і не тільки. Слава Україні! Ваш перший футбольний.